Всім привіт-привіт! Сьогодні тестуємо гель-лак кошаче око і будемо працювати 4 магнітами. Подивимося, як цей гель-лак буде магнітитись класно чи не дуже. Я не робила супер якихось манікюрів. Сьогодні задача знову ж таки просто протестувати, подивитися, як буде магнітитися ця кішечка за допомогою тих магнітів, які я вам попередньо показувала. Бо коли я показувала, на той момент у мене цього лаку ще не було. І нарешті, з четвертої спроби я тільки купила цей гель-лак. Подивіться, ніби воно все гарно працює, достатньо блискіток, доволі таки щільно. І зараз спробуємо щось зробити. Спочатку я хотіла зробити на червоному, коротше, зробити червоний фон базою, яку я вам показувала. А потім я передумала і залишилась лише ось ця підложка. Я вирішила спробувати її лише в власному такому кольорі, власним пігментом, з власними блискітками, подивитися, яка вона насправді буде без якоїсь підложки. Вона доволі таки щільна, і ось коли я промальовую перший шар, мені перше, що не сподобалося, це те, що вона дає якісь проплешини. Хотілося б, щоб воно лягало все більш рівномірно. Але все одно пробуємо і дивимося. В першу чергу я тестую цей магніт з AliExpress, який мені їхав 3000-ліття. Насправді, по-іншому не скажеш, бо він їхав майже 2 місяці до мене. І він доволі таки непогано справляється. Це в нас перший шар, і перший шар я підмагнітила з 2 боків і також з торця. І я вже маю ось такий ефект. Доволі таки непогано для першого шару, і активувалася вона швидко. І швидко саме зреагувала на цей магніт. Ну, коротше, я не знаю навіть, що ми більше сьогодні оглядаємо, чи шовкову кішку, чи магніт, чи магніти. Ті магніти ми з вами розглядали, але не на цьому гель-лакові. Тут трошки щось мене понесло правіше в кадрі. І, коротше, давайте спробуємо іще на одному нігті саме цим магнітом з AliExpress. Він таки непоганий. Хоч я трохи була незадоволена, що там доволі таки малувато тих магнітиків. Вони, коротше, там такі п'ятачки, не суцільна ось ця палка, сама магнітна, бо він легкий, там лише трохи на кінцях. Воно вставлено тих п'ятачків магнітів. Ну, але подивіться, ця кішка просто неймовірно реагує на цей магніт, я в захваті. Ще там маю одну кішку, але я вам покажу одразу 2, але то саме не шовкова кішка, а трохи якась інакша, і вони трохи відрізняються. Але ось ця, подивіться, грається, дуже класно ними гратися. І знову ж таки, на вказівному зараз пальці це лише перший шар. Зараз буду наносити другий шар і спробуємо, подивимося, як воно з 2 шарами. Дуже цікаво. Можна, в принципі, 1 шар наносити, але все ж таки хочеться 2. Проплешини трошки мене дратують, але що поробиш, вони такі є. 6 мл цього гель-лаку – це не реклама, але ми пробуємо. Подивіться, ось так ці частинки магнітні реагують, доволі таки класно. Знову я його нахвалюю. Ну, я вперше граюся, якщо чесно, шовковою кішкою, вже давно вони є, і це топчик із топчику на Новий рік, тому що він робиться, як ви бачите, дуже швидко і сяє просто неймовірно. Ось тут також торець, і подивіться, відблиск дає просто дзеркальний, шикарний. Тобто той магніт з AliExpress справився з цією кішкою класно, а може кішка з ним справилась класно, тому що вона насправді класна. Зараз ось цей магніт ще спробуємо з ось цією лапкою. Він мені ніби такий найпотужніший, тому що там ніби більший він магнітик, так та сама ручка тримач, той він пластиковий, точніше резиновий, але самого магнітику він за довжиною трохи більший. Тому він такий більш міцніший. Зараз ми також його протестуємо. 1 шар, тоді 2 шари і подивимося. Зараз ми перетестуємо ті магніти всі, які я вам показувала, що я маю, з цією шовковою кішкою. І починаю. І одразу з перших рухів, подивіться, я бачу, що вона просто відблиск дає сильніший і швидше, воно все реагує, подивіться, і набагато яскравіше то все виглядає. Тобто, ну так, те, що я казала вам попередньо, це на 100% цей магнітик щільніший, точніше міцніший. Якби він ще був ширший, то взагалі було просто
класно. Але я його можу рекомендувати, придбати його можна будь-де, в будь-якому магазині, на AliExpress, де забажаєте, чи так десь в магазинчику. Тобто жодної реклами на даний момент в мене тут немає в цьому відео, тому ми просто з вами зараз тестуємо і дивимося. Дивіться, тут я також торець з торцем працюю, зовсім трішечки, і ну, класно таки виходить. Це вже пішов другий шар. Друзі, не забувайте полімеризувати перший шар перед тим, як наносити другий шар, бо може хтось з новачків там не зрозумів, що треба спочатку нанести перший шар, зробити бліки, просушити, а тоді вже наносити другий шар. А то ще комусь думається, заманеться зверху нанести другий шар, не просушивши першого, і вийде якась мазня незрозуміла. І залишилось у нас ще ось 2 цих магніти. І зараз ми з вами подивимося. Подивимося, як ці магніти будуть працювати, тому що вони в мене самі такі під питаннячком. Вони були самі найперші, тому що справа був самий перший. У мене не завжди з ним виходило щось працювати. А тут я милуюся, подивіться, класно. Просто класно, вау, мімішечка така новорічна. Я просто уявляю під новорічну ялиночку, як вони будуть сяяти і як то все буде круто виглядати. Ну, ладно, давайте вже далі будемо тестувати. Потестуємо ось цей квадратний, той самий такий допотопний, скажімо, магніт, самий перший. Не хочу його ображати, але він також працює. І подивимося, як швидко і як класно воно буде реагувати. Якщо чесно, з ними я якось не дуже знаходжу спільної мови, також це ще залежить дуже багато від того, яка у вас кішка. Тобто, ну, кожна кішка по-різному зроблена. Ці часточки, в якійсь кішки вони крупніші, в якісь дрібніші, якісь там менше, більше, тому різна реакція. І тут я з неправильною стороною його притулила, і в мене взагалі все кудись позбігалося, і я намагалася активувати, щось повернути, але я так незграбно працювала з цим магнітом, і я дуже часто з ним незграбно працюю. Ці круглі магнітики, які з'явилися, вони просто неймовірно відрізняються від цього квадратного. Ти знаєш, куди, в яку сторону те все повертати, а тут можна ще й не туди повернути. Але я пізніше справилася. Ось так боком я його притуляла, і воно потрохи почало, подивіться, все ж таки активуватися. Він все-таки захотів витягнути нам блік не так щільно, не так класно, не так ефектно, як попередні магніти, але щось там намагався. І це також той же перший шар, і ну, приблизно так виглядає. Хоча, в принципі, я б не сказала, що воно набагато відстало від попередніх магнітів, бо це перший шар, і таки працює. Ну, можна і цим працювати. Якщо взяти якісну кішку, цю шовкову кішку, якщо у вас завалявся цей магнітик, можете не розчаровуватися. Якщо у вас круглого магніту немає, ви можете потроху ось так впоратися і саме цим. Далі другий шар, але перед другим шаром все ж таки мені щось так не дуже воно сподобалось, не знаю. Зараз на відео я бачу, що реально блік також непоганий, але я вирішила перший шар підправити таки тим магнітом з AliExpress. Ну, результат ви побачили. І вже другий шар я нанесла за кадром, не просушила його, не просушений шар, намагаємося гратися. Ось так само, як і попередньо, саме ось так торцем я підводжу потрохи і активую другий шар. Ну, ось так воно виглядає. Ну, оцініть, будь ласка, який магніт спрацював активніше і який краще сяє, від якого краще сяє ця кішка. І це вже наступний 4-й магніт з AliExpress. Це взагалі якийсь. Якщо той не зграбно, то це я навіть не можу назвати, як я з ним працюю. Тому що взагалі якось все то незрозуміло. Якщо полосочку він робить класно, то ось так активувати, дивіться, ну кути, треба підібрати такий кут, щоб та кішка спрацювала, і це ця шовкова кішка. Якщо взяти якусь кішку слабіше, де менше часточок тих, то там взагалі майже нереально щось зробити, щоб він справився. Я промазую ще раз, бо знов я таки загнала ці часточки дуже далеко, а тим магнітом витягнути в мене не виходить. Якось я не в ту сторону повертаю. Крутю не туди, куди потрібно, не так, як потрібно, і не виходить. Але тут я ось таки кутом, подивіться, кутом я почала ось так рухати. Не боком, не одним, не другим, не третім, не четвертим, а саме кутом. Ось цим кутом, і воно почало активуватися. Так що запам'ятайте, якою стороною його треба прикладувати, щоб воно хоч трошечки там зробило блік.
Другий шар також так активуємо і подивимося. До речі, цей магніт я купляла в Аврорі, але їх повно скрізь також. Ну, рекомендувала б я його чи ні, я вам вже казала в попередньому відео. Бачите, якщо кішка гарна, то можна, в принципі, ним ось тут взагалі так блік заграв дуже чудово. Можна працювати і блищить класно. Але все одно я зараз рекомендую вам взяти круглі магнітики. Вони взагалі на раз-два, на один-два, просто класно і обалденно активують то все, не треба довго сидіти, повертати ці кути якісь там, розвертати, щоб зрозуміти, як то краще все зробити. Але той з Аврори дуже класно робить полосочку, яку я вам показувала в шортсах. До речі, хто не дивився, можете передивіться. І ось такий результат. Результат просто, я в такому захваті просто. Ось тут під кільцевою лампою результату майже не видно. Під звичайною лампою воно набагато краще виглядає. Воно і тут видно, але якось так трохи приглушено, ну, не так, як хотілося б. Коротше, не так сяє. Насправді воно сяє набагато більше і виглядає дуже класно. І під Новий рік це просто шикарний манікюрчик. Та й не тільки під Новий рік, і повсякденно. Я просто думаю, що всі будуть в захваті, будуть питати, що це в тебе, де ти взяла такий лак, як ти зробила такий манікюр, і як то все класно виглядає. Ну, тут я намагаюся вам показати якось кадр набагато краще, щоб виглядало, де виглядають такі проплешини, про які я вам казала, але якщо постаратися, то можна зробити і краще. Я сьогодні так тестуючи, то все зробила, але можна зробити набагато краще. Ну, ось такі бліки виходять. Ну і все, на цим буду завершувати це відео. Я надіюсь, воно вам сподобалося, і ви йому поставите лайкос і напишете мені коментар. Я над цим вже буду завершувати. Всім бажаю гарного настрою, до зустрічі в нових відео. Не забувайте підписуватися і натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео.